гольф – це така гра, коли треба диском попасти в корзину. І чим вона схожа до гольфу, це те, що є лунки, в нас в цьому вигляді корзини. Диски відрізняються від інших ігор з дисками, від фрізбі, які ми використовуємо для гри в Ultimate, для фристайлу. Це вони набагато менші і вони більш тверді, мають зовсім іншу траєкторію польоту. Суть гри в тому, щоб пройти задані лунки чим за не меншу кількість китків. Тобто так само, як в гольфі звичайному, тобі треба зробити не менше китків, чим опонент. І відповідно в тому ти виграєш. Цікавість в тому, що це ти ходиш по природі, ти ставиш корзину в мальовничих місцях і змагаєшся з в точності кітку і в дальності. Відповідно, це напрацьовує механіку кітка, точність кітка, ти розвиваєш в координацію. Для мене це круто тим, що проводжу час зі своїми друзями в парку. Ми постійно там кидаємо, розвиваємося, якісь нові китки, техніки. Получається, ну, мені це дуже подобається. Дуже багато різновидів дисків, і до кожного треба мати свій підхід, з якою технікою кинути, з якою силою. Взагалі сам диск-гольф придумали у 80-х, тобто він пішов від того, від звичайного фрізбі. Фрізбі було з 50-х років, кидали, грали в різні ігри, і потім просто почали там кидати, попадати на точність в різні предмети, в дерева, в лавки, там, в якісь корзини. У 82-му році придумали спеціальну корзину, і той самий розробник, що придумав оригінальне фрізбі, він спроєктував диск для дисгольфу, який є зараз сучасний. З того часу воно потрошки розвивалося, але буквально там останні 5 років дисгольф набув шаленої популярності в світі, і особливо там в Америці і в Європі. В Україні дисгольф почався тільки в цьому році, тобто в 2017-му. Ми отримали грант від Всесвітньої федерації дисгольфу. Нам треба було перекласти правила на українську мову, а вони нам прислали дві корзини і партію дисків. В Луцьку регулярно кожні вихідні проходять ігри. Будь-хто з бажаючих можуть абсолютно безкоштовно прийти і пограти. Основні анонси публікуються в групах в Фейсбуці. Це не просто забавка, це професійний спорт. Є спеціальні спортсмени, люди, які займаються тільки дисгольфом. Вони мають контракти з фірмами-виробниками, які їм платять. Вони виступають на змаганнях, де отримують призові. Цих призових їм вистачає абсолютно, щоб жити. Є змагання, де призовий фонд там по 250 тисяч доларів, по 100 тисяч доларів. І заробляють так.